Розбиті ангари з зерном, пошкоджені складські приміщення та техніка – такі наслідки нічної атаки окупантами по агропідприємству у селищі Юльївка Запорізького району. Приліт був сьогодні ранком, це десь в час півдругої ранку. Було три приходи. Один приход на ангар і два приходи сюди на територію бригади. Сюди окупанти поцілили трьома ракетами С-300. За словами працівниці агропідприємства Анастасії Петрашкевич, один з ангарів зруйнований вщент. Інший, де зберігалася пшениця, пошкоджений уламками. В ангарі знаходилась пшениця, тобто після уборки. Лежала, ну, тобто вона якби не сильно пострадала, але якби ми можемо її там обробити, тобто, слава Богу, не згоріла. Звісно, будемо це все убирати, хто буде ремонтувати, хто буде убирати, хто буде латати. Ну, тобто, це все буде робитися, тому що, самі розумієте, урожай є урожай. Керівник агропідприємства Сергій Плохой каже, також пошкоджена на території підприємства насосна станція і три склади, а в землі дві величезні вирви від обстрілу. Метра 4 глибиною і завширшки тут метрів 10. Після обстрілу сталася пожежа у складських приміщеннях. За словами керівника підприємства Сергія Плохого, в будівлі спалахнув шифер. Полум'я гасили спільно з рятувальниками. Також через обстріл ушкоджено близько 6 одиниць техніки, розповідає Сергій Плохой. Ну, от ушкоджений комбайн, як ви бачите, трактор-екскаватор, трактор той, що на площадці стоїть із плугом для захисту пожежний, пожежна бочка. І пожежний водойом. Травмованих внаслідок обстрілу немає, каже Сергій, бо вночі на підприємстві нікого не було. Збитки будуть підраховувати економісти, бухгалтери будуть підраховувати. Головне, щоб мир був, будемо відремонтовувати і далі будемо трудитися. Б'ють окупанти сюди вже не вперше, каже Сергій. Торік у травні ракетами С-300 поцілили у склади, їдальню та ангар. Пошкодили і техніку. Відновлював підприємець все власними силами. Єлизавета Баздарєва, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.